тому Кабінет міністрів України прийняв відповідне рішення про врегулювання окремих питань прикордонного режиму. Реалізація нових положень сприятиме безпеці судноплавства, вдосконаленню порядку в'їзду та пересуванню осіб у контрольованих прикордонних районах, а також усуне деякі правові колізії у чинному законодавстві. Що важливо знати людям, проінформував на брифінгу ВОДА перший заступник Чернігівського прикордонного загону Микола Марченко. Саме головне тепер треба знати, скажімо, і державним установам, які здійснюють відповідні функції, а також звичайним громадянам, те, що вони при будь-яких проведенні будь-яких робіт або появі в межах прикордонної смуги, вони і контролюють на прикордонному районі, вони повинні мати з собою документ, який посвідчують особу. В разі проведення робіт на річковій і сухопутніх ділянках організації повинні завчасно, а саме за добу, направити відповідне повідомлення до прикордонної служби. Микола Марченко розповів і про систему контролю, яка наразі діє у прикордонних силах, де люди часто перетинають кордон, ходячи, наприклад, в ліс по гриби. Вони не є там густо населені, там населення до 100-200 чоловік. Значить, провести відповідну роботу прикордонникам за допомогою, у нас є свій апарат дільничних інспекторів прикордонного служби, роз'яснювальну роботу. В принципі, станом на сьогоднішній день, нема взагалі ніяких проблем, і люди це розуміють. Якщо вони йдуть, наприклад, збирати ті ж дикороси, гриби, ягоди і тому подібне, значить, взагалі. Тобто вони, по-перше, всі знають, де державний кордон, і, по-друге, вони знають, що треба брати з собою паспортний документ. Та все ж буває, що раптово попадають на російську територію, росіяни затримують і передають українським прикордонникам. Суворої відповідальності, якщо це сталося ненавмисно, особа не несе. Говорили на брифінгу і про роботу прикордонників у період поминальних днів, як вони будуть працювати та контролювати в'їзд, наприклад, російських громадян на нашу територію. Тут зауважують, система за 2 роки налагоджена, а тому проблем виникати не повинно.